7 травня 2026 року, 7:40 ранку. З території невеличкого котеджного містечка під Києвом виїжджає чорний Volkswagen Touareg. Ні, стоп, це вже я сильно забігла наперед, адже в моєму випадку на старті потрібне знайомство. Тож всім привіт, я Іра і я новенька на Bihus.info. Та й у Києві я теж новенька. Ми взагалі дещо схожі з моїм сьогоднішнім героєм. Бачите, я нещодавно отримала нову роботу, а Роман Лисаковський – нову посаду. Тепер він ТВО керівника Київського управління Бюро економічної безпеки і остаточно осів у Києві. Мене Київ зустрів пероном вокзалу, бо машини не маю. І в Лисаковського власне авто теж відсутнє. Житиму я в орендованій столичній квартирі. Прикро, звісно, але що маємо, те маємо. А вірніше, не маємо. І в нас з Лисаковським тут теж меч. Можна було б поспівчувати товаришу по нещастю, але ви досі дивитеся Bihus.info, тож краще за інших знаєте. Як правоохоронці вміють, не маючи нічого, мати все. Тож сьогодні говоримо про щедрих родичів. Ну ви зрозуміли, не моїх. Які із житлом вчасно підсуетяться і колеса організують. А ще про бізнес Шрьодінгера. Ну коротше, ви вже зрозуміли. Ну а що там далі? Зараз, секундочку. Я собі все записувала, щоб не забути. Бо ще не звикла. Знайомство є. Представлення героя є. Підписка. Підписуйтеся на наш канал. Будь ласочка, бо нам так приємніше. А ви не пропустите наші нові відео. А ще було б класно залишити вподобайки та коментарі. Бо мені, як новачку в команді, дуже важливий фідбек. Тепер ніби все. Можемо починати. Бюро економічної безпеки. Структура хоч і молода, але вже така скандальна. БЕП створили у 2021-му як велику надію бізнесу. Податкову міліцію, яка роками мала славу карального органу, ліквідували, а на її місці пообіцяли створити щось ввічливе, аналітичне та ефективне. Але дива не сталося. Керівником цього органу став колишній податковий міліціонер. Цей податковий міліціонер дуже прогнозовано перевів всіх міліціонерів з податкової міліції сюди, змінивши вивіску, зробив ту саму податкову міліцію, яка була. На новостворений БЕП миттєво посипався шквал критики. Бо важко не офігіти від того, як орган для боротьби з економічними злочинами стає їхнім головним героєм. Очільник Бюро економічної безпеки будує готель на курорті разом з 2 генералами СБУ. Голова БЕП пояснив багатомільйонну декларацію заощадливістю. Родина колишнього посадовця львівського БЕП придбала ресторан і заробила мільйони. Далі традиційна українська класика. Якщо щось дискредитувало себе вже максимально, це щось треба перезавантажити. Іронічно, щоправда, бо кожен в це поняття зазвичай вкладає щось своє. Для Офісу президента, наприклад, перезавантаження означало поміняти оскандалене ручне керівництво органу на таке саме. Тож минулого літа навколо цього процесу почалася справжня бійня зі Службою безпеки, брудом, чорнухою і збиттям кандидатів. І навіть коли колишній детектив НАБУ Олександр Цивінський, попри небажання Банкової, таки переміг, то в уряді понад місяць відмовлялися затверджувати результати конкурсу. Результати вдалося відстояти. Олександра Цивінського обрали очільником БЕП у серпні минулого року. Водночас у регіонах управліннями БЕП залишилися керувати ті, кого призначали попередники. Так би мовити, у спадок Цивінському. А ми, звісно ж, не могли не почати звертати на них увагу. Так, мої колеги вже розповідали про керівників Волинського та Закарпатського управлінь. Там був стандартний набір з купою активів, дивних мільйонних бізнесів і товстого натяку на прямий конфлікт інтересів. А як інакше назвати процес, коли ти від імені держави слідкуєш за паливним ринком, а твої родичі заробляють на паливному ринку? Ці кадри встигли не лише потрапити в заголовки, а й звільнитися. Тепер настала черга столиці. І тут варто одразу сказати, що перевіряти нового шефа було цікаво, адже представляв його на посаді вже Цивінський. Директор Бюро економічної безпеки України Олександр Цивінський представив нового очільника територіального управління БЕП у місті Києві Романа Лисаковського.
Роман Лисаковський у податковій системі з 2008-го. Починав на Тернопільщині, але у 2014-му перевівся на Львівщину, де очолював відділ з викриття криміналу на митниці. Згодом повернувся на рідну Тернопільщину на посаду очільника управління з протидії економічним злочинам і в 2021-му став ТВО головного фіскала Тернопільщини. А коли податкову міліцію у тому ж році ліквідували, Лисаковський перестрибнув у Бюро економічної безпеки. Став головним детективом у відділі стратегічного захисту економіки. А далі ви вже знаєте – остаточний переїзд у столицю та крісло ТВО керівника Головного управління БЕП Києва. Звучить чудово. Кандидат юридичних наук – є. Учасник АТО – так. Президентська відзнака в наявності. Біографія настільки чиста, що нею можна протирати окуляри. Втім, декларація виглядає теж якоюсь аж надто стриманою. Цілих 20 років боротьби з тіньовиками. І ні власної машини, ні власного житла. Хіба що кілька ділянок і гараж на Тернопільщині. У дружини теж не густо. Подарована батьками квартира і нежитлове приміщення, хоч і в центрі Тернополя. А все, що у Києві – не їхнє. Ну вам не вгодиш, багато всього погано, мало погано, скажете ви. І ні, це не так. Просто от такі скромні декларації є тригером. І зазвичай після детальнішої перевірки магічним чином знаходиться чимало активів, які туди просто чомусь не потрапили. І от нам стало цікаво, а як воно в Лисаковського? Повторюсь, у самого Романа Лисаковського і його дружини, хоч і є трохи майна у власності, але все воно на Тернопільщині. Сама родина ж у Києві. І тут, в Києві, треба ж десь жити. І родина живе. У новенькому будинку у Софіївській Борщагівці. 133 квадрати. Закрита територія, з якої бебівець щоранку виїжджає на Таурезі. Чиє воно все? Мамине. Мама Лисаковського Людмила, схоже, в принципі, є фінансовим ядром сім'ї. Це її будинок і земля під ним. Та навіть Таорех Бебівця записаний на неї. Хочу запитати про автівку сина. Вона теж на вас зареєстрована. Ну і що? Що на мене? Бо я її купила, та й на мене зареєстрована. Ви її для себе купували? Просто зараз же ж син ваш користується. Давайте до побачення, Іра. Серйозно, то занадто ви. Ще у мами Лисаковського є 2 квартири в Тернополі. З ними була кумедна ситуація, адже обидві вона якось подарувала синові, але у 2024-му він чомусь знову передарував їх назад. Було майно на ньому, я йому подарував. Він хотів взяти оселю, хотів сам добитися чогось. І йому не вийшло, бо йому держава не дала знову ж таки позики. Каже, мамо, ти знаєш, тобі твої подарунки мені тільки заважають. Бо йому не давали позики. І так, і не дали. Ну не можеш перемогти ЄОселю, стань ЄОселею. І схоже, жінка непогано справляється з цією роллю. У 2014-му вона стала власницею квартири в київському ЖК бізнес-класу «Космополітен». Дорого і, як для 2014-го, дуже круто. Звідки актив? Подарунок від матері, себто бабусі Бебівця. На той момент жінці, яка взагалі-то проживає в Тернополі, було 78 років. Мене не було, я щось взяли мамі, а мама потім переписала знову на мене, тому що фактично, так, це були мої гроші. Я їх заробила своїми пальцями і нікого не боюся. Бабуся Лисаковського переписала цю квартиру на його маму у 2014-му, але придбала її взагалі ще у 2009-му. Лисаковський на той момент тільки-но закінчив податковий університет. І в нього, вочевидь, були плани на Київ. До речі, «Космополітен» знаходиться буквально в кількох хвилинах ходу від будівлі Офісу Київської податкової. Втім, зі столицею тоді не склалося. Чоловік поїхав працювати на Тернопільщину, де його матір проінвестувала ще в одну квартиру. У 2021-му Лисаковський таки проривається у Київ. І в мами тут знову обновка. Людмила купує 2-кімнатну квартиру з готовим ремонтом на вулиці Жилянській. Це знову бізнес-клас, але вже в самому центрі міста. ЖК «Елегант». Зараз схожа площею квартира з ремонтом тут коштує $158 тисяч. Пані Людмила, до речі, і не приховує, що нерухомість була для сина. Я продала свою в Тернополі і тоді купила квартиру, він там працював, він розривався між Тернополем і Києвом. Так, він там проживав. У 2024-му жінка продає ту не так давно оформлену тернопільську квартиру за трохи більше, як $30 тисяч. І от 2025-й. Купівля дуплексу на 133 квадрати під Києвом. За декларацією сина, це добро обійшлося мамі всього в 1,6 мільйона гривень. Ну окей, разом із землею – 2 мільйони.
На профільному ж сайті нерухомості ціни на такі об'єкти від забудовника ще у 2022-му стартували від 3 мільйонів. Людмила Лисаковська ж купувала будинок на вторинці. Скільки зараз такі коштують, сказати важко. Бо шукати щось подібне доволі складно, забагато нюансів. Але ось, наприклад, за рік до купівлі мамою бебівця аналогічний дуплекс в тому ж комплексі вартував 3,2 мільйона гривень. І це без ремонту, який на таку площу задоволення теж не з дешевих. Ваш син декларує, що він коштував разом з землею вже 2 мільйони А гривень. знаєте, ви вже забагато запитань даєте. Як ви так дешево купили такий будинок за 2 мільйони гривень разом з землею? До побачення, я вам все сказала, це що є, за то й купили, тому що людина спішила, вона була в Америці, також той, що продавав, і так продав, як продав. Тобто знижку зробив вам? Ну я не знаю, що була знижка, послухайте, людина продала так. Отже, маємо таку картину. В нового очільника київського БЕБу власного житла – 0. Зате мама за останні роки встигла накупити різного. Причому географія покупок дивним чином співпадає з трудовим шляхом сина. Нині ринкова вартість її активів сміливо може претендувати десь на $250 000. Але хіба що претендувати, бо схоже, що все майно купувалося з непоганим дисконтом. Ну що ж, настав момент Х. Хто ж ця дивожінка? Ні, матір Лисаковського не займається бізнесом. Вона не СО корпорації і навіть не головна бухгалтерка якогось підприємства. Слухайте, мама важко працювала все життя, і вона працювала в Сполучених Штатах Америки більшу половину свого життя. Я думаю, це цілком логічно, звідки ці доходи. В Україні Людмила працювала на м'ясокомбінаті. Згодом було кілька років офіційного безробіття. Знову повернення у м'ясовиробництво і далі переїзд в США, де жінка В лікарні працювала, доглядала стареньких, і зараз в догляді. зарплати в Сполучених Штатах дійсно суттєво відрізняються від українських. Проте американські доходи не безлімітні. Оренда житла, медичне страхування та податки – це солідні статті витрат, які з'їдають левову частку заробленого. Математика – штука вперта. Ми запитали Романа Лисаковського про доходи його матері за кордоном. Він неодноразово зазначав, що готовий показати документальне підтвердження. Однак папери ми так і не побачили. Натомість отримали суху відписку. Лисаковська Людмила Степанівна є окремою повнолітньою та фінансово самостійною особою. Інформація щодо її трудової діяльності належить до її персональних даних. Звісно, персональні дані – це святе. Але є одна цікава закономірність. Сплески фінансової самостійності мами дивним чином збігаються з кар'єрними злетами сина. Магія. Чи як там кажуть в Штатах? It's a magic. Шершеля Фам стає вже прямо якоюсь непристойною класикою в українських антикорупційних розслідуваннях. Бачиш бідного посадовця, шукай успішну дружину. Всі ті багатства салонів краси і різкі бізнес-злети за лічені місяці ми вже бачили десятки разів. І Лисаковський теоретично також міг би пояснювати свій спосіб життя не заробітками матері, а бізнесом дружини. Але, схоже, вирішив стати винятком. Якщо вірити декларації бебівця, його дружина Світлана зареєстрована як ФОП, діяльність якого принесла за минулий рік 63,5 тисячі гривень. Якщо розбити це помісячно, виходить навіть менше за мінімалку. Ми вже було подумали, що пані Світлана працює за ідею. Але коли подивилися, чим вона займається, то, назвемо це, здивувалися. Світлана Лисаковська стоматологом працює вже 15 років. Те, що стане медиком, жінка зрозуміла ще у школі. Полікувала зубки, мені сподобалось, як виглядає лікар-стоматолог, як він працює і взагалі клініка. І для себе вирішила, що це буде моя майбутня професія. Про покликання Світлани Лисаковської розкажу вже за мить. А поки не можу втриматися, щоб не нагадати про спонсорство на YouTube. Так ви станете частиною нашої закритої спільноти. А це офлайн-івенти, ранній доступ до частини розслідувань, наш мерч і прямий зв'язок з командою. До речі, цей блог я записую у клініці нашого підписника, який щиро любить те, що ми робимо. А ми від такої підтримки просто щасливі. І оскільки незабаром День журналіста, це чудова нагода привітати нашу команду подарунковою підпискою на Патреоні. А ще підтримати нас можна через сайт та монобазу. Усі лінки та проста інструкція чекають на вас під цим відео. Тисніть, а ми повертаємося до нашого розслідування. Виявилося, що Світлана Лисаковська відома в Тернополі стоматологиня, яка останні 10 років розвивала власну справу.
SL Clinic – це сімейна стоматологія. Ми надаємо всі види послуг у стоматологічній сфері. До нас звертаються цілими сім'ями. Ба більше, Світлана не працює найманим лікарем. Це її клініка. Ну окей, родинна. Варто розуміти, що в назві С – Стопчак, а Л – Лисаковська. Стоматологія SL Clinic – сімейний бізнес Стопчаків-Лисаковських – це молода команда професіоналів. Стоматологія постійно розвивається, іде у ногу з часом, пропонуючи клієнтам найсучасніші методи лікування. Сергій Стопчак – рідний брат Світлани. Саме він у свої 24 роки ще у 2013-му викупив стоматологічний кабінет, який з роками виріс до цілої клініки. Кажу про це, ніби людина снікерс з кіоску купила. Але купити комерційну нерухомість і масштабувати її до клініки – це дорого. Звідки в родини гроші? Хороше запитання. На той час мама Світлани Галина переїхала до Штатів, а батько Михайло залишився в Тернополі. До 2014-го мав ФОП з основним кведом «Діяльність таксі». А ще роками отримував зарплату від компаній, що придбали пальне. І явно не топ-менеджер. Хай там як, а Лисаковська з братом розвивали бізнес. Ось вони разом лікують, разом позують на фоні дипломів, а ось тут їхня мама у соцмережах щиро пишається успіхами дітей. І пишатися, схоже, справді було чим. Топове обладнання, професійна команда від ортодонта до анестезіолога. Все виглядає дорого, сучасно і так сильно контрастує з цифрами у декларації. Ми пропонуємо широкий спектр послуг – дитяча стоматологія, реставрації зубів, ендодонтія, ортодонтичне лікування, елайнери, професійна гігієна, відбілювання, вініри, видалення вісімок, імплантація, ортопедія. І тут ви маєте вже не витримати і сказати щось на кшталт: «Іро, ну скільки можна про зуби? Це ж розслідування про БЕП». Так, я пам'ятаю. Просто тут виходить, що зуби і БЕП нероздільні. Бо, нагадаю, Лисаковський спочатку довго працював у податковій, займаючись фінансовими схемами, а потім перейшов у БЕП з тим самим багажем задач. І треба ж таке, полюючи за мутками на державному рівні, він чомусь не помітив дуже явну локальну проблемку. У мене є сторінка в Інстаграмі, ви подивіться на її роботи на імплантолог. Думаю, там питань немає. Є. Питання є. Бачите всіх цих людей? Лікарі, асистенти, адміністратор. Щоб офіційно найняти таку команду, потрібно реєструвати юридичну особу, платити податки на зарплати та вести білу бухгалтерію. Але юридичної особи нема. Я не знайшла юридичної особи, на яку зареєстрована ця клініка. Тому що це ФОП, моя дружина є ФОПом. Дивіться, а як тоді цікаво, а як вона сплачує всі необхідні податки за весь цей штат, який у неї в клініці скільки років працював? Ну, бачите, ви, мабуть, не дуже компетентні в податковій системі, вивчіть законодавство і зрозумієте. Є люди, які працюють по договорах, є ФОПи, які можуть працювати в будь-якому кабінеті і так далі. Усе це вже прямо кричить про мінімізацію податків. Але окей, що ж, будемо підіймати мій рівень компетентності. Колектив незалежних ФОПів і робота за договорами – це дійсно легальна модель бізнесу. Але математика родини Лисаковських все одно не сходиться. Якщо лікарі в клініці Світлани – це незалежні ФОПи, то вони мали б платити їй за оренду крісел та обладнання. Ось, до речі, я знайшла дуже схожу пропозицію. Стоматологічний кабінет, спальний район Тернополя, схожа квадратура. Оренда за місяць вартує 31 тисячу гривень. В оголошенні йдеться про одне стомат-крісло. У клініці Світлани ж мінімум 2. Тобто лише на пасивній оренді вона могла б заробити щонайменше 1350 на рік. І це не надаючи власних стомат-послуг взагалі. Водночас у декларації топ-посадовця йдеться, що дохід дружини від бізнесу у минулому році склав усього 63,5 тисячі гривень. Контраст вражає. Це одна пломба на місяць, а комуналка, а матеріали. Ну, це останній рік, коли ми її продали. Тобто, хотів показати більше, але, на жаль, ми мало працювали, в нас народилась донька. І в зв'язку з цим трошки було важче виходити працювати. А попередні роки там зовсім інші суми, цілком адекватні і розумні на ринку. Окей, дивимось адекватний 2021 рік. Світлана активно працює. Дохід за рік – 235 тисяч гривень. Це 19 тисяч на місяць. Ринкові суми? Я займаюсь головним чином хірургією, видалення та імплантація. В моєму арсеналі системи Остем і Штрауман – це лідери світової імплантації.
Якщо що, то один такий швейцарський імплант Страуман під ключ по знижці коштує від 30 тисяч гривень. Це, можна сказати, Роллс-Ройси у світі імплантації. До того ж, попри аж настільки скромні офіційні доходи, у 2023 році Світлана вирішила масштабувати бізнес. Цього року я надихнулася розвитком і масштабуванням клініки і стартанула з дуже сильною наполегливістю. Взяла на роботу нових людей, трохи змінила структуру клініки, поставила високі цілі усім працівникам. Я проаналізувала і зрозуміла, що я зробила помилку за помилкою. Взяла зовсім не тих людей, поставила їм за високі цілі. Чи розчарувалась я? Чи опустила я руки? Ні, абсолютно ні. Руки Світлана Лисаковська, вочевидь, дійсно не опустила. Бо у 2025 році вона знайшла гроші на купівлю нежитлового приміщення з 2 кабінетами і санвузлом у самому центрі Тернополя. Офіційно обійшлося це приміщення Світлані у $28 тисяч. І знову не віриться. На ринку за такі об'єкти, причому подалі від центру, зараз просять в районі $60 тисяч. Тож або Лисаковські везучі на знижки, або це трохи математична маніпуляція. Це виглядає, наче великий бізнес працює під ФОПами. Та ну який ж це великий бізнес? Поїдьте подивитися цю стоматологію. Кілька місяців тому Світлана Лисаковська продала клініку. Причина поважна – переїзд у Київ. Ще навіть оголошення висить. Бізнес під ключ працює стабільно з 2012 року. Діючий медичний заклад з постійним потоком пацієнтів, сформована клієнтська база, висококваліфікований персонал, обслуговує як постійних, так і первинних пацієнтів. Клініка працює в стабільному режимі щодня. Чомусь в оголошенні ні слова про те, що цей медичний заклад зі сформованою клієнтською базою і персоналом приніс власниці лише 63 тисячі гривень на рік. Дивно. 2 сучасні стоматологічні установки, рентген, автоклав, зручні функціональні меблі, обладнання від Галіт з професійним сервісом, стабілізатор напруги, потужний генератор. Ціна всього цього добра в оголошенні $140 тисяч. Але на папері актив було продано ледь не втричі дешевше. Лисаковський пояснює, сторгувалися просто. Я побачила оголошення про продаж клініки за $140 тисяч. Абсолютно вірно, це було перше оголошення. Так, але офіційно в документах йдеться, що продали клініку за 2 мільйони гривень. Абсолютно вірно, також так і було. Оголошення стояло дуже довго, відповідно ніхто не купував його. Коли Хангота вже прийшов покупець реальний, він поторгувався, звичайно, що на це пішло, оскільки ми переїхали вже, там нікому займатися. Там у нас кульше розсипеться, і ціна втрачається і на обладнання, і стан, і так далі. Отже, свято яке. І покупцеві приємно, і продавець залишився не дуже обтяжений податками. Це я іронізую, якщо що. Бо не вірю, що з продажу такого бізнесу хтось би скинув 2/3 ціни. Як і не вірю в те, що він офіційно приносив задекларовані копійки. Втім, розказати про все це могла б сама Світлана. Могла б, але не схотіла. Натомість Лисаковський обіцяв відповісти на всі питання. Однак пояснення виявилися доволі своєрідними і прогнозованими. Питання організації роботи клініки, форми залучення лікарів та персоналу належать до внутрішньої діяльності відповідного суб'єкта господарювання. Я не здійснював оперативного управління цією діяльністю та не приймав кадрових рішень щодо оформлення працівників. Наскільки мені відомо, діяльність організовувалася відповідно до вимог законодавства. Знаєте, на перший погляд у цій історії все навіть пристойно. Тут щось продали, там щось подарували, додали заощадження з американської зарплати, і ось вам новенький будинок під Києвом. Незалежні ФОПи та який там великий бізнес. І от всі вже мають повірити, що стоматологічна клініка в Тернополі приносить власниці всього по 100 євро на місяць. Тільки от якщо копнути глибше, ця ідилія розсипається. Бо неможливо купити хороше авто за ціною ланусу. Неможливо офіційно заробляти менше за мінімалку, але тримати успішну клініку. І точно неможливо захищати економіку країни, коли твій власний сімейний бюджет базується на таких аномаліях. З іншого боку, може, то ми вже заганяємося. Шукаємо зраду там, де варто було б закрити очі. Напишіть в коментарях, будь ласка. Бо все ж здається, що для економічної безпеки репутація має бути на першому місці. І до цього поки є питання. Якщо ви теж вважаєте, що так не має бути, поширте це відео. Так ви допоможете цій історії не загубитися, а нам робити свою роботу далі. Дякую, що були з нами. Па-па!